як відбувається вакцинація у Литві, поговоримо з Володимиром Яценківським, надзвичайним і повноважним послом України у Литовській Республіці. Пане Володимире, добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі «Київ Ньюзрум». Добрий вечір. Вітаю вас. І ми вас вітаємо. Якими вакцинами, будь ласка, розкажіть, проводять щеплення у Литві? Перш за все, хотів ще раз вітаючи подякувати за запрошення до участі у сьогоднішньому спілкуванні. Отже, у Литві з кінця січня нинішнього року триває вакцинація зареєстрованими Європейським агентством з лікарських засобів вакцинами BioNTech, Pfizer, Moderna та AstraZeneca. І процес вакцинації організований у відповідності до європейських практик. Всю інформацію можна отримати на сайті, який має назву CoronaStop. І реєстрація здійснюється в онлайн-режимі. У кожному муніципалітеті є координатор вакцинації. Це або муніципальний лікар, або інший адміністративний працівник, який координує процес вакцинації в конкретному муніципалітеті. І заклади охорони здоров'я, які організовують вакцинацію пріоритетних груп. Призначені координатори організовують вакцинацію від коронавірусу в лікувальних установах у своїх муніципалітетах. Станом на сьогодні, на 11 березня, загалом Литва отримала 393 тисячі 425 доз вакцин AstraZeneca, BioNTech, Pfizer та Moderna. І цікава інформація, що першу вакцинацію від COVID-19 у Литві вже отримало 241 тисяча 105 осіб, а другу вакцинацію, тобто ревакцинацію, 90 тисяч 760 осіб. Я думаю, цікавою може бути так само і думка міністра охорони здоров'я Литви Арунаса Дулькіса про те, що, згідно його оцінок, біля 17% населення країни вже можуть мати імунітет проти COVID-19. І з чого складаються ці 17%, за інформацією пана міністра? Якщо подивитися на відсоток імунізації, це 7,5% населення, які отримали вже першу вакцинацію, 3% – це ті, хто отримали ревакцинацію, антитіла є вже у 1%, і за відповідною інформацією 5% вже перехворили на COVID-19. Пане Володимире, скажіть… Є в планах вакцинація російським спутником ВІ? Ні, немає таких планів. І в цьому контексті, думаю, важливою варто згадати заяву прем'єр-міністерки Литовської Республіки пані Шимоніті, яка сказала, що Литва не купуватиме російську вакцину. Навіть у випадку її схвалення Європейським агентством з лікарських засобів, і вона, до речі, у відповідь на запитання про можливість такого придбання в майбутньому, наголосила, що спільні закупівлі Євросоюзу забезпечать для Литви та інших держав-членів достатню кількість вакцин, виробниками яких є західні компанії. І отже, тому відсутня будь-яка потреба у розгляді питання придбання російської вакцини. Я думаю, важливою так само є наголос керівника литовського уряду на тому, що портфель вакцин складається не з однієї марки вакцини в Литві, тому вона впевнена, що не буде жодної потреби Литви використовувати вакцину російську. Важливим так само був наголос пані Шимоніті на тому, коли вона коментувала це питання, що, на її думку, російські власті використовують вакцину у геополітичних цілях, пропонуючи її як європейським, так і іншим країнам світу, в той час як самі громадяни Росії досі не пройшли вакцинацію. І вона висловила… Пане Володимире, пані...
У нас дещо обмежений час, тому хочу подякувати вам за ваші відповіді. Головне, ми почули про те, якими вакцинами вакцинуються в Литві і відношення Литовської Республіки до російської вакцини «Спутнік-Ві».